Одного ранку працівники жилсервісу 12 не змогли потрапити на свої робочі місця. На вхідних дверях їхнього офісу вночі замінили замки. За словами людей, їх не впускали в будівлю молодики спортивної статури, якими керував директор комунального підприємства КВ «Жреб» індустріального району. Мастера починають роботи з 6 утра, і в 6 утра вони не змогли потрапити, тому що тут вже був другий замок, і вони не могли потрапити. Тобто роботу практично сорвали на цілий день. Цей офіс, де раніше розташовувався 26-й ЖЕК, знаходиться на балансі КВ «Жреб» індустріального району. Однак власник його – громада Дніпропетровська. Тож попросити звільнити приміщення працівників жилсервісу 12 може тільки міська рада своїм рішенням, каже юрист Богдан Сівак. Собственник може рішати, нарушено його право чи ні. В соответствии с этим он уже предпринимает действия, обращение по поводу нарушенного права в судебной инстанции. Там приводит аргументы в силу своих доводов. Получает решение суда, которое должно вступить в законную силу. Сказали, если через 5 минут вы не выйдете отсюда, мы применим физическую силу. Никто ни письменно, ни устно. Ніхто не предупреждав нас о том, що ми повинні освободити приміщення. Притому я опять повторяю, що наше підприємство є комунальним підприємством і є структурним підрозділенням горосполкома. На сьогоднішній день документи, передані на аренду цього приміщення даного, знаходяться в Комітеті комунальної собственності. У свою чергу працівники КВ «Жреб» індустріального району запевняють, саме вони постраждала сторона, бо це вони не змогли потрапити на свої робочі місця. Звісно, це безпреділ. Це вооружений рейдерський безпреділ. Хотілося б навести в місті порядок. В країні і так напряжена обстановка в зв'язку з бойовими діями. Хотілося б, щоб в нашому місті не страдали ні жильці, ні комунальщики, ну і жителі. Тобто призиваємо власть до відповіді. Зараз цей інцидент оцінює прокуратура та міська рада. Останнє слово – саме за ними. Однак варто зазначити, що зараз КВ «Жреб» індустріального району – банкрут і знаходиться у стані ліквідації. А район до ладу замість них приводить саме «Жилсервіс-12», кажуть в управлінні житлово-комунального господарства міської ради. Юлія Мельниченко, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.